20 років в ефірі. Приват ТБ Дніпро, більш відомий як 9-й канал, цього року відсвяткував свій ювілей. Юний, але в той же час досвідчений. Вже можна сказати, що зростив не одне покоління і журналістів, і телеглядачів. За ці роки ми радували, старалися, хвилювалися, родичалися і знов знайомилися. Ми – другий з каналів України, що 20 років тому отримав ліцензію. Але існуємо ми тому, що є ви, ті, для кого ми працюємо. Тож просто зараз згадаємо дещо із нашого спільного життя. Ми з каналом однолітки. Цього року нам повні 20. Більшу частину життя зростали окремо, але, мабуть, не могли не зустрітись. Старожили кажуть, дев'ятка – це її люди. Вони починали телебачення, вони продовжують традиції каналу. І я рада, що додала трохи свого клімату до погоди у цьому домі. Опадів не передбачається – ані снігу, ані дощу. Таку заставку пам'ятають перші телеглядачі каналу, тоді ще відомого як «Приват ТБ Дніпро». Засновники – не телевізійники за фахом, але точно за покликанням. Про телебачення дізнавалися в бібліотеках. На Південному машинобудівному заводі був такий відеоцентр «Ореол», який очолював Олександр Борисович Кочетков, який, власне кажучи, і був ідеологом створення телебачення як такого. Я був досить успішним інженером, менеджером на підприємстві, на заводі. Але він так стало, що мене заагітував займатися телебаченням. Займалися ми, як нас учили всьому, основательно, тобто брали літературу, розбирали, що таке телевізія. Як його роблять, з чим його їдять. 1 вересня 1995 року канал отримав ліцензію – другий серед українських. Але щоб вийти в ефір якісно та забезпечити рейтинги, батько 9-го каналу особисто підбирав кадри. Ми підійшли до цього справу системно. Ми об'явили конкурс. Провели відбір зі спеціалістами, які оцінювали можливості речі, можливості, так сказати, вигляді в кадрі нормально. Потім провели велику учебу. Ну і таким образом, великому кількості людей ми дали путівку, так сказати, в житті. Про цей успішний, але дуже кропіткий відбір пам'ятає Анатолій Шинкаренко. Він на свої проби запізнився, а в те, що успішно їх пройшов і вже за кілька днів мусив поїхати озвучувати матч, просто не повірив. Прокоментувати футбольний поєдинок, мені сказали, що я залишаюся, вони мене беруть. Я кажу, хлопці, що ви там жартуєте, давайте по чарці вип'ємо та розійдемося на цьому. Вони кажуть, ні, ми тебе серйозно беремо, у нас завтра поєдинок. Пам'ятаю, це було 28 вересня, Дніпро на стадіоні «Метеор» приймав львівські «Карпати», і я за три години до поєдинку прийшов, набрав багато літератури, тоді ще інтернету не було, хоча в мене був свій багаж ще з дитинства, з юності. Довго йшов до свого визнання, мабуть, років 10, але навіть коли я вже 19 років я пропрацював, ну, я намагаюся не зупинятися, тому що зупинка – це, розумієш, багато хто поруч зі мною йде, які можуть мене обігнати, а я хочу бути тільки першим. Після того широкомасштабного кастингу сьогодні ми знаємо і чарівну та незмінну ведучу новин та програми «Вояж». Зйомки, вони, мабуть, за рубежом все-таки. З зарубіжними поїздками більше зв'язані, тому що там і від італійських поліцейських ми вбігали коли-то, коли знімали папський дворець, папу Римського дворець, і окошки його спальні, і там і чачу ми пили, варили в прямому ефірі, в кадрі, я маю в виду, не в прямому ефірі. Дуже багато всякого, і можна навіть коли-небудь писати об цьому буде, я так думаю. Хто тільки в ефір з Оленою Кальяновою не приходив, з ліку збитися можна точно. Ну, мабуть, цікаві. Безусловно, були, мабуть, там одні з найяркіших, це от там політики високих рангів, як зараз прийнято говорити. Ну что, ну и свет вырубался у нас в прямом эфире во время работы с президентом. Оксана, визажист, которая его пудрила, говорит, я, говорит, такая перепуганная была, я, говорит, когда его напудрила, когда начался запись пошла, я поднялась и нечаянно шпилькой на что-то там наступила, и вдруг бух, все взорвалось и потух свет. Она 5 лет в себе носила вот этот вот
секрет, ти розумієш? Артура Терещенка спершу в новини не взяли. Забагато усміхався, як для інформаційного випуску. Тож кілька місяців поспіль він у колі двох красунь-ведучих розважав дніпропетровців зранку. А згодом перейшов у режим нон-стоп кримінальної телепередачі «Визов». Хоча свій перший у житті сюжет готував для випуску новин «Пульс дня». Жартома його називали «Пульсня». В Днепропетровске появился большой-большой автомобиль, такой пожарный, супер навороченный американец. И мы поехали его снимать с нашим главным режиссером. И он говорит, будем записывать стендап. Мы ехали на этой машине в центре города, меня вот так вот штивало, я пытался держать микрофон, плюс еще что-то придумать, почему я здесь, что я хочу рассказать. Ну, достаточно забавная вещь. Материал было бы интересно посмотреть даже лично мне. Робота і хобі, і родина, і дім, і друзі. Про це, мабуть, скаже кожен, хто хоч раз бував на дев'ятці. До того ж, тут ніколи не занудьгуєш. Ну, багато хто каже, як можна 20 років сидіти на одному місці? Ну, це ж не одне і те ж місце. Воно кожного дня нове. І ти не сидиш, ти бігаєш. На телебаченні треба бігати, якщо ти не монтажер. Бо навіть якщо ти монтажер, все одно треба бігати, щоб не було геморою. Про робочі казуси, які зараз кумедні, а тоді здавалися ледь не кінцем світу, згадує Олена Новікова. Зараз вона цариця архіву та приборкувач монтажного процесу. З легкістю переводить подих. Робити новини сьогодні у технічній площині стало набагато легше. О, новості було дуже складно. Було дуже багато журналістів, і кожен обычно знімав з утра, потім іскав вдохновення, і от к часам, к чотирьом, тільки созрівав щось написати. А так як випуск був в 6, ну, полсідьмого, всі ці люди, монтажка була одна, а смонтуватися треба було 10 чоловіком, і всі займали очередь, і всі друг перед другом бросались и говорили, а у меня первый сюжет, а у меня очень важно, а у меня горисполком или сессия. Зараз же журналісти на дев'ятці універсальні. Самі пишуть, самі начитують, самі монтують. І за це вдячні операторам, які знімають якісно, оперативно та за усіма правилами монтажу. Крім моєї второї половинки, от ще моя половинка, це моя дівчинка, яку я теж дуже сильно люблю, тому що вона мені приносить денежку, хлебушек з маслом домой. Так що от моя малышка, це саме головне, моя жена. Є люди, які в кадр не потрапляють, але без них камери б не знімали, техніка не працювала, в ефір нічого не потрапляло та навіть сонце не так світило. Сергій Семенович з перших кроків дев'ятки і без нього звуку точно б не було. Слежу, щоб було всіх слышно, щоб було чітко слышно і вовремя було слышно. Вихованців дев'ятки можна побачити і почути в ефірах і національних, і закордонних. Я страшенно радію, коли я бачу на великих київських столичних каналах наших журналістів. Може, вони були тут місяць, може два, може півроку, може рік, але все одно вони зразилися трошки нашим повітрям, його ковтнули. Я їх вважаю нашими. Але для усіх дев'ятий канал – це щось більше за роботу. Для мене дев'ятий канал – Это буря, просто буря ярких и незабываемых эмоций. Девятый канал – это люди. Серьезно? Опыт. Девятый канал – это каска. Жизнь я к такому не готовила. Девятый канал – это прекрасно. Жизнь моя – это все. Ответственность. Наверное, все-таки девятый канал – это семья. Такая своеобразная, рабочая. Когда твоя профессия и твое хобби становятся одним целым, ну тогда вот, собственно, получается девятый канал. Девятый канал для меня – это мой третий ребенок.